Вітаю вас в ефірі телеканалу «Буковина» новини, і сьогодні ви дізнаєтеся про таке. 101 дитина захворіла на кір за минулий тиждень на Буковині. У Соховерхові попрощалися із загиблим на сході України бійцем Дмитром Дарієм. На хабарі затримали двох патрульних поліцейських. Про ці та інші теми далі у випуску. 125 буковинців захворіли на кір за минулий тиждень. Серед них 101 дитина. Чи є достатньо вакцини для щеплення в області, дізнавалися наші журналісти. Середньоважкий перебіг всіх на даний момент, по крайній мірі. Всі решта – діти відділені з групи ризику. Практично майже всі діти, які знаходяться на стаціонарному лікуванні відділенні, не мають профілактичних щеплень. Браку вакцини ми не маємо. Тобто ми маємо ще щонайменше на цілий місяць роботи. Але ми вже знаємо, що вона вже доставлена десь тиждень назад чи два в Україну. Тобто ми маємо шанс її отримати десь в межах тижня-двох. Тобто у нас перерви в забезпеченні не буде. Надто рано говорити про будь-які передумови до локалізації спалаху кору, який триває. Якщо на попередньому тижні це були тільки окремі райони, то за даними буквально за 6 днів у нас вже є 110 випадків кору, тобто щодня реєструється не менше 20, причому реєструються за останній тиждень вже на всіх без виключення адміністративних територіях. На Буковині попрощалися із загиблим військовим Дмитром Дарієм. У Чернівцях на центральній площі провели панахиду, поховали бійця на кладовищі у селі Соховерхів Кісменського району, звідки він родом. Дмитро загинув від кулі снайпера 28 жовтня поблизу населеного пункту Кримське Луганської області, повідомили у Чернівецькому обласному військкоматі. Він був бійцем 8-го батальйону 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. У жовтні 2014 року Дмитра мобілізували на схід, а з вересня цього року він служив за контрактом. Йому було 47 років. Він мріяв про те, що приїде додому. В нього одна старенька мама приведе в порядок обійстя, буде вдома газувати, але не склалося. І сьогодні, бачите, у нас дуже великі гори, велика трагедія. Хотілося б, щоб ми усі зрозуміли, що війна і триває, вона не завершилася, і всі люди мають пам'ятати тут, на нашій мирній території, що ми зобов'язані своїм мирним життям цим хлопцям і цьому Дмитру. На центральній площі у Чернівцях провели панахиду. Слава Воссилам з визначальним твоїм отцем. Я навіть уже плакати не можу, тому що я після війни плакав майже на кожному похороні, вже не можу. Просто, напевно, сльози закінчилися від цього всього, від цієї біди такої великої. Мені шкода батьків, великий уклін перед ними за все, можливо, за те, що я лишився живий, а хлопці уходять. Шана, тільки шана і пам'ять світла. Автівка із загиблим бійцем поїхала до села Соховерхів Кісменського району. Звідки він родом, сотні буковинців прийшли попрощатися з Дмитром до будинку культури, поховали бійця на місцевому кладовищі. До 2 листопада у Кісменському районі оголошено жалобу. Учора депутати облради посмертно присвоїли бійцю відзнаку за заслуги перед Буковиною. Дмитро Заня, Сергій Третяк, телеканал «Буковина». На Буковині оперативники СБУ затримали на хабарі двох патрульних. Співробітники спецслужби встановили, що поліцейські вимагали від жителя Чернівців 600 американських доларів. За цю суму обіцяли посприяти у перевезенні по області 3 тонн спирту без дозволу на його придбання та реалізацію. Викрито механізм отримання неправомірної вигоди окремими працівниками управління патрульної поліції в Чернівецькій області. Зазначені посадовці налагодили механізм отримання систематичної неправомірної вигоди за сприяння певним громадянам у безперешкодному переміщенні товарно-матеріальних цінностей в межах прикордонно контрольованого району. Значить, під час отримання чергової неправомірної вигоди нами це було задокументовано. У подальшому за результатами проведення слідчих дій безпосередньо встановлено факт отримання. Ремонт камери водопроводу на проспекті Незалежності у Чернівцях ще не завершено. За договором роботи мали б закінчити до 31 жовтня. Раніше підрядник зобов'язувався відремонтувати камеру до 20 жовтня. Потім термін виконання робіт продовжили додатково угодою.
Вранці та по обіді працівників на місці ремонту немає. В ході виконання робіт виникли додаткові роботи, які фактично затримали ремонт самого цього об'єкту, тому що коли демонтували камеру, викачали воду, виявилося, що там в аварійному стані знаходяться ці засувки, які потрібно було міняти. Буде обов'язково ще один договір, але ми стараємося там завдання підряднику до 31-го закінчити. Якщо не 31 жовтня, так. Але якщо ми побачимо, що не встигають, ми ще максимум на тиждень продовжимо. Виконує роботи підприємство White Lions. Згідно з даними порталу UControl, засновниками підприємства White Lions є Мирослава Головатюк та Олександра Тихонович. Зареєстрована ця фірма у Києві на вулиці Північній 6В. За цією ж адресою зареєстрована ще одна компанія – «Укравторресурс», власником якої є Максим Тихонович, брат співвласниці White Lions. За 10 років існування підприємство White Lions брало участь у тендерах 4 рази. Усі конкурси підприємство виграло. У двох тендерах – щодо капітального ремонту тролейбусних мереж на вулиці Героїв Майдану та щодо знесення аварійних дерев на вулиці Білоруській – White Lions перемогло минулого тижня. Єдиним замовником робіт у цієї фірми був департамент житлово-комунального господарства Чернівців, який сьогодні очолює депутат міської ради від фракції «Рідне місто» Володимир Башлей. Коментувати, чому роботи не завершені, у телефонній розмові підрядник відмовився. Я не даю коментарів. Ірина Омельницька, Ярина Боронець, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Три кроки для покращення роботи Чернівціводоканалу визначила громадська організація «Центр реформ та розвитку» спільно з працівниками комунального підприємства. Центр реформ та розвитку проаналізував роботу підприємства та запропонував завдання та цілі на 5 років. Ситуація, коли там не вистачає людей, водопровідній мережі, коли ми фактично займаємося просто екстреним латанням дір. Ми не займаємося, по суті, на даний момент плановою роботою, і це є основна проблема. У нас по штату в водопровідній мережі має бути 30 працівників. На даний час є в наявності 5-6, а деколи 7 людей на лінію. Ми зазначали певні стратегічні рішення, але зрозуміло, що для того, щоб побачити хоча б якісь результати, треба переходити до якихось таких мінімальних, простих речей, але дуже важливих, пріоритетних. На даний момент перше – це важливо кадрові рішення, а саме кількість працівників в бригадах, ремонтних бригад, їх треба збільшувати. Друге – це місто, водоканал має дуже велику заборгованість, населення має заборгованість перед водоканалом, це біля 30 мільйонів гривень. І тому абонентський відділ обслуговуючий дав би можливість покращувати роботу з населенням, зі споживачами і зменшувати цей відсоток недоплат. Третє рішення – це стосується уже більш налагодженої планової роботи всередині, так, щодо покращення організації взагалі роботи керівного складу. У Сторожинці не відновили ремонт мосту. Минулого тижня підрядник повідомив нам, що з понеділка роботи продовжать. Наразі техніка біля мосту простоює. Мешканець Сторожинця Михайло Олексюк каже, якщо до 1 листопада не відновлять будівництво моста, почне голодувати. Будемо перекривати тут дороги. Їду під облавтодором, троє там, троє під обласну адміністрацію, пишемо пов'язку, голодуємо і будемо голодувати. Помремо ми, хоч дітям нашим внукам лісті міст. Будівельники, які живуть у вагончиках біля моста, кажуть, зарплати не виплачують, тому техніку будуть забирати. Ми зберемо техніку, заберемо все місце. Ви забираєте техніку? Так. Да. А чого? А що вам гроші? Ви без власник, будьте без роботи. А скільки часу ви вже тут стоїте? Образу 2 роки. Ми поїхали за адресою, де зареєстрована фірма-підрядник приватне акціонерне товариство «Вінницьке мостобудівельне управління 4». Будівля зачинена, на місці немає нікого. За даними сервісу «UControl», компанія є банкротом. Фірма продає на аукціоні техніку, яка стоїть у Сторожинці. Нагадаємо, у службі автомобільних доріг у Чернівецькій області нам повідомили, що на міст передбачили достатнє фінансування. Відтак, служба подала до суду на підрядника за недотримання термінів будівництва. Перший позов до нього – вимога повернути отриманий аванс – 3 мільйони гривень. Ми, на жаль, змушені констатувати, що нам прийдеться шукати нового підрядника, коригувати документацію, проводити новий тендер, визначати нового підрядника і завершити цей об'єкт. Перше судове засідання відбудеться 13 листопада.
Христина Тимофійчук, Роман Палатик, телеканал Буковина. Наразі це вся інформація. З вами не прощаюся. Зустрінемося о 20:40 на телеканалі Буковина.